У громадському транспорті проведуть дезінфекцію. Миколаївцям показали картини, виконані кетчупом, чаєм та соком буряка колишнього політв'язня Романа Сущенка. Доброго ранку, в ефірі новини на Я Миколаїв, в студії Світлана Кльосова. У Миколаїві після наради у будівлі обласної державної адміністрації прийняв рішення щодо проведення заходів попередження поширення коронавірусу на території області. В першу чергу це стосується дезінфекції у громадському транспорті, яку потрібно проводити після кожного рейсу, сказав заступник директора державної установи Миколаївський обласний лабораторний центр охорони здоров'я України Олександр Ігнатенков. Для транспорту буде достатньо вологе прибирання з додаванням дезінфектанту, витерти поручні і на кінцевій зупинці стояти з закритим його і гріти, а відкрити і повітрити. Зробити вологе прибирання, витерти поручні ручки, там, де могли люди торкатися, там, де могли чихати, летіти на вікна краплі слини. І не тільки хмельні, протерти ганчір'ям моченим дезінфектантом, будь ласка, провітрив приміщення, поставив провітрив транспорт, салон і далі собі. У Миколаєві відкрилася виставка «Free and Art», на якій представлені малюнки українського журналіста Романа Сущенка, якого майже 3 роки утримували в російській в'язниці за політично мотивованими звинуваченнями. Історію Романа Сущенка журналіст Артем Куцелапський знає з інтернету. Чоловік говорить, коли дізнався, що виставка відбудеться у Миколаєві, вирішив, що має прийти. Ти приходиш і не можеш спочатку зрозуміти, а невже це намальовано в таких умовах, що це можливо, що людина, яка професійно не займалася, може це зробити. І думаєш про те, що які були перепони в нього, як там не хотіли росіяни, щоб взагалі щось виходило, що він якось сатисфакцію отримував, знаходячись за ґратами. Тому це, звичайно, вражає. Дивишся на будь-який з цих пейзажів, ти відчуваєш, що тут вже майже нема людей. Тобто це така точка, з якою хочеться зачепитися і триматися в цьому світі, в цьому житті. Тобто, не дивлячись на несвободу, хочеться бути таким же свободним, як усе це вічне, що він зобразив. Весняний пейзаж – перша робота Романа, яку він намалював у в'язниці. Мій сусіда по камері намагався також малювати, і коли я побачив те, що він робить, я зрозумів, що чому я так не можу, і навіть краще трошки щось зробити. І, власне, був такий настрій, десь ностальгічний, і рука сама потягнулася за кульковою ручкою, знайшовся папір, і ось вийшов такий невеличкий весняний пейзаж. Роман Сущенко розповів, чому для презентації своїх робіт обрав саме Миколаїв. Тому що з ним пов'язані найкращі, найсвітліші мої спогади, спогади моєї родини. Тут я служив у військовій частині, в Соляних, і майже 6 років тут я жив, розвивався, розширював кругозір. Це надзвичайне місто, дуже креативне, дуже потужне, і в мене гарні спогади і про друзів, і про знайомих, ну і взагалі про те життя, це в 90-х роках було. На виставці представлена серія робіт «Машина для сина». 30 вересня 2016 року Роман Сущенко втратив можливість спілкуватися з сином. Єдиний вихід – писати листи. Коли ти втрачаєш цей зв'язок, коли синові 9 років, так, і це може тривати невідомо скільки, коли мені сказали спочатку 20, а потім 12, я собі додав, і виходить, що коли я мав повернутися, це вже доросла, повнолітня людина, на яку я там тільки шляхом листів міг спілкуватися, впливати якось, там обмінюватися думками. Це було надзвичайно важко, і я навіть всі ці думки відкидав. І тому я вийшов із ситуації таким шляхом, що я взяв, написав першого листа, намалював автомобіль. А насправді це одна з тем, на якій ми
добре розумілися, ми відвідували автосалони, ми ходили по вулицям, дивилися на нові або вінтажні автівки, ну, якось обговорювали там ту чи іншу машину, якісь гаджети, якісь цифрові технології використані. Підтримати Романа Сущенка приїхала його дружина Анжела Сущенко. Насправді ці картини, вони маленькі, вони формату А4, бо там більше листок, не можна було йому, він не мав навіть більше. Організатор виставки В'ячеслав Сімченко говорить, хотіли донести до глядача, що під психологічним тиском та погрозами людина може залишатися людиною. Ідея цієї виставки, вона народилася сама собою. Це був настільки природній, органічний процес. І хочеться відзначити, що у всіх цих картинах дивовижна енергетика. Ми постаралися створити якийсь антураж, який передавав ті умови, в яких створювалися ці малюнки, ці картини, враховуючи, що вони видавалися підручними засобами. Виставка робіт українського журналіста відкрилася у виставковому залі Миколаївського міського палацу культури і творчості. Триватиме до середи, 29 січня. Роботи українського журналіста були виконані підручними засобами. Автор малював кульковими ручками, киселем, кетчупом, чаєм, лушпинням цибулі і соком буряка. Роман Сущенко розповів, що наступного року планує презентувати таку ж виставку в Європі. Головна мета – повернути українських політв'язнів додому. В Україну. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Наступний випуск новин вже 8. До зустрічі за півгодини, а я передаю слово у студію «Нового дня» ведучій Олені Клепі, тож не перемикайтесь.